Абдулла – командир взводу аеророзвідки «Терра» 3-ї окремої штурмової бригади. Їх відео зі знищенням окупантів набирають мільйони переглядів на Ютубі, а закордонні медіа регулярно шерять їх для своєї аудиторії. Вогнева підтримка, операції на воді, робота піхоти та артилерії неможливі в сучасній війні без очей в повітрі. А про важливість FPV-дронів на полі бою завдяки українцям вже знає весь світ. Відповіді на питання про БПЛА, які давно вас бентежать, прямо зараз. Від душі в душу. Найбільша колона, яку ви розбирали FPV-дронами. Ви бачите, FPV такий засіб, він не вражає кучно, він вражає точечно. Так? Це не артилерія. Тут, мабуть, коректніше питати, яку саму от, по самій крутій техніці. Т-90 вражалися з FPV. Знаю, що реактивні вогнеметні системи, Буратіно вражалися, ТОС. Це доволі все дорога техніка, і питання не тільки в тому, що вона дорога, то що вона важко відновлювана. Не можна десь з повітря її взяти, ні звідки. Змагаєтесь між собою, хто більше знищить техніки. Позитивна конкуренція – це гарно, і, звичайно, люди завжди у всьому конкурують в певному сенсі. Немає якоїсь таблиці, де записано, немає якогось органу, який би верифікував, там, де чиї враження. Я регулярно відправляю своїм колегам, а вони мені різні класні відоси з враженням. Це, насправді, дуже сильно мотивує. У нас такий є, типу, клуб удачних екіпажів, умовно, в лапках, да, у яких виходить. І мені там нещодавно відправили дуже красиве відео, там, де в 2С-19, це самохідна гаубиця МСТА, вразили її з Хаймарсу касетним боєприпасом, щось там сталося з одним із членів екіпажа, і вона почала їздити, і в неї так от дуже смішно крутилася башта, і вона просто нею збивала дерева, почала кататися. Міхвод був живий, скоріш за все, а наводчик, скоріш за все, не дуже. Ну, наприклад, таке круте досягнення. Знищують системи РЕБ з киданням з мавіків ВОГів, да, там, всякі такі круті штуки. Так, да, є певна конкуренція, і всі всіх знають, насправді, як би воно не виглядало, так, за отими успішними відео, які, як правило, всі викладають, стоять десятки, а то й сотні не дуже успішних, які просто ніхто не викладає. Найжорсткіші кадри, які ви бачили в Бахмуті? Ну, є теза, да, коли там полеглих пом'янемо потім. Да, ні в якому разі не можна під час бою зловити в собі там те розуміння, що тільки що в тебе загинув товариш. Про це ніколи не потрібно думати. Ні в якому разі не можна себе ловити на усвідомленні екзистенціального жаху. Да. Люди гинуть в великій кількості. Ми сидимо на позиціях, там авіація наносить удар, артуха попадає нам в двор прямо позиції, де ми сидимо, там трохи уші підзакладує, там забігає жінка, дитину несе на руках. Коротше, дитину осколками похірячили, її там починають бінтувати, лікувати. Ну, теж таке, звичайно, питання, що вони там роблять, але це вже друге питання. Багато всякого страшного, але свідомість військового має адаптовуватися в моменті, і про це не можна думати. Правильно кажеш, що люди, коли повертаються, вони якраз, коли їх видьоргуєш з цього стану, і коли відбувається усвідомлення цього екзистенціальний жах на каші, і всі психологи військові стверджують, що треба бути дуже обережним з діставання військових з військового середовища, тому що я, наприклад, я знаю по своїм людям, що їм гірше, я відправляв на відпочинок в Київ, вони кажуть, мені важко, в мене там незрозуміли якісь самовідчуття незрозумілі, мені якби краще тут зараз. Я взагалі, коли їхав перший раз в Бахмут, ну, дуже так відповідально, там, я якісь антени намутив за добу прям, я позвоню, кажу, все, завтра їдемо до Бахмут, там срочно винесні антени, яких нікого не було ще. Ну, щоб якось убезпечити свою групу від можливості загинути. А другий раз уже ніби спокійніше, але я пам'ятаю, як я заїжджаю, от я там приїжджаю в ці посілки, і я розумію, що, блін, у мене знову цей адаптаційний період. Я це сижу, думаю, треба їхати на позицію, там же стріляє артилерія, вона зараз розрвет в шмаття, типу, ну. А там уже день на третій, коли адаптація пройшла, ти такий, типу, та пофіг. Чи реально зі стрілецької зброї збити FPV? В природі, та, реально, є певна вірогідність, да? Я всім, до речі, якщо там будуть дивитися, дуже раджу так робити. Якщо бачите FPV-дрон, вилазите в повний рост закопа, дістаєте автомат і починаєте в нього сипати. А ще бажано, щоб у вас була ефективність стрільби вища, вам треба зібратися в одну групову мішень. Тому так, типу, понятно, що воно простіше. Я переконую, що цей дрон негайно, як тільки це побачить, він, як вам в допомогу, почне до вас прямувати, щоб вам було легше його збити. Вам потрібно, головне, не відступати, тримайтесь, стійте міцно на землі, хірячте в нього, коротше. Бажано автоматичним вогнем, можна бідра теж, типу, воно не так принципово. Все буде нормально тоді, да? Тобто є, всіх все буде хорошо, гарантую.
чи може пересічний громадянин допомогти у виробництві дронів? Ну, звичайно, можна допомогти. Можна знайти тих виробників. Да, я до речі, не сторонник, щоб кожен кліпав дрон у себе в гаражі, тому що є така теж хвороба. Давайте кожен буде з нуля придумувати свій дрон, придумувати там свої наземні станції управління і починати цей шлях і намагатися там скліпати, вибачте, іноді з говна і палок щось. Бо я взагалі за те, щоб інвестувати ресурси, ну, як в бізнесі, так і у війні, ефективно. Ми починали з дешевих дронів, теж у нас там якась була в голові математика, я думав, це в мене буде не 100, а 130, але дешевих, це ж на 30 більше, і значить я там більше вогневих завдань виконую. А по факту це виглядає, що я їх не виконую ніскільки. Цей дрон летить на 4 кілометри, цей летить на 10. Росіяни теж не повністю дебіли, вони вже прохавали, що на 4 кілометри туди добуває взагалі все. Стугна на 4 кілометри стріляє. І там тусуватися не треба. 7 уже треба, уже можна, бо туди нічого не долітає. Чи можна порівняти 100 дронів, які не попали в жодну ціль, з там 5, які попали? І це велика проблема. Всі ганяються за дешевизною, а треба ганятися за витлістю. Приїхав до нас один дрон, а на ньому зверху GPS стоїть. Мужики, а наші вигоди причепили? Вони кажуть, ну це ж GPS. Так а тут GPS не працює ніколи. А ну, можете його відчепити. Коротше, вирішили ми просто на ньому протестувати підривник. Ну, чи працює підривник, типу, в стінку його десь вмазать, ну, в реальних умовах. Зняли цей гребінь з GPS-ом, а він не працює. Довго ми ходили туди-сюди, причепили назад, а потім виявилося, що він без GPS-у не працює. Люди тратять свій час, хтось їм донатить, хтось в них інвестує, потратили наш час. Ну, типу, зробили не дуже вдалий дрон, так, і треба знаходити те, що вже працює, вже півтора роки війни. Є певна кількість виробників, які роблять нормальні дрони, так, і в них інвестувати. Просто тупо донатити їм бабки, щоб вони розвивалися, щоб вони робили ці дрони, передавали нам, а наша вже робота там з кацапами, на кацапах застосовувати. Який відсоток влучань за FPV вважається хорошим? Ну дивись, залежить сильно від яких дронів. Є багато різних виробників, які базуються на різних комплектаціях. Так, от скажу, що є от гарні дрони, так, гарних дронів у нас враження цілей. Ну знову ж таки, враження, так, танк можна вразити, можна знищити. Якщо він там здетонував і згорів, то ми вважаємо, що він знищений. Якщо ми там попали, наприклад, в нього, з нього вискочив екіпаж або з БМП, вискочив екіпаж і втік. Ну, це ще не факт, що він знищений. Іноді так буває, що вони повертаються вночі, його заводять і їдуть далі. Просто страшно стало, або жарко там всередині з акумулятивної струї. Гарні дрони – це десь, я б сказав, більше 50% успіху. Погані дрони – ну, буває 0%. Буває, що от не долітають вони, все, не вистачає їм зв'язку. На полігоні ти пробуєш його, ніби він летить на свої там задані 8 кілометрів, злітаєш в бойових умовах, а вона же там реп фігачить. Що у кацапів гарне, так це реп. У них гарний реп, вони гарно копають ями і мінують. Це два таких їхніх конька, які там весь світ визнає, що у них непогано. Хто входить в костяк Терра? Костяк Терри – 5 чоловік. Нас всіх поєднує трошечки інше, те, що було ще до АТО. Ми всі займалися середньовічною реконструкцією, бої середньовічні. Ми, коротше, з кацапами вонзались проти кацапів ще задовго, як це стало модно. Це були наші основні вороги, коротше, білорусів, поляків, білоруси, там, з ними ми їх там розкатували прямо в кашу, а росіяни дуже сильно у них була збірна. Це були наші основні опоненти по цій темі. І я скажу, що кацапи... Тобто ти лиця? Штурмовік. Слава Україні! Героям слава! Казацька ворона! Героям Україні! Героям слава! Середньовічні бійки, алібарди, коротше, вирубання людей, там все прямо, життя кипіло. Втрачати здоров'я і ламати своє тіло я почав ще з того часу. Ну, вже потім мотоспорт, велоспорт додався, коротше. Чекай, тобто зараз в Тері це реально? Рицарі. Ну, прикинь. Всі. Зборна України по історичним середньовічним боям. Розмотували росіян під час лицарських боїв. Ну, у русських у них є така тема, вони не можуть признати пораження. От їм не важливо, як,
їм треба виграти. Да в українській збірній було 22 чоловіка, одного лишнього випустили, це треба перевоювати, там, передратися. І потім пішла тема така, що ну там по головам потім пересчитали, ну фотки ж є. І потім пішла тема, що 22-й Ісус вийшов за Україну. Ну такі шутки там, діва, за одним шлемом німф такий рисували, я говорю, прямо в бою появився. Колись за ними була така на Мірському замку в Білорусі, була така, короче, ситуація, ну, воюємо проти Росії, там була не 21, така масова звалка, що прикольно в цьому виді спорту, що там можна і 100 на 100, і 200 на 200 порубитися. Мало бути 3 сходки. І ми одну програли, а 2 виграли. В кожному спорті, да, є правила. 3 раунди, 2 перемогли, ну і тут же ж починається, що давай ще, дави сикуни. Ми такі теж ж там українці, народ такий душевний, да давай, а чого ж ні, там же ж по приколу, типу. І коротше, ми відходимо, і стається, типу, херова історія. Ми ще не встигли, як правило, там є рефері, які там одні готові, інші готові, всі готові, точно, всі все оділи, застібнули. Я, коротше, стою, я ще шолом на голову одягти не встиг, його там треба застігнути, тому що діло та серйозне, да, можна серйозно отримати серйозні травми. А вони вже йдуть, у мене вже перша лінія вже в свалці з ними. Я тупо отак от судорожно одягаю рукавиці, шолом якось, і мене вже там хтось починає фальшоном пілять в плечо. І вони нас перемогли в цьому бої. Я такий, типу, ну грязь. Є кацапи, які були в збірній Росії, пішли теж воювати. Ну, у них ця тема, я не розумів тоді. Імперська прокачка. Всіх, кого можна було ідеологічно надоуміти, проти когось воювати, в це інвестувались гроші. Вони чому були такі сильні? Тому що у них на рівні держави в це вливались бабки, шукали агресивну молодь, яка там хоче займатися чимось таким, якимись боями. Вони вийшли не в середньовічних котах, а в котах типу Росія-Росія. Ну, така історія, що вони їх на це накачували, і тепер дуже багато хто з збірної пішли воювати, причому ідейно. От іменно мочить хохлов. Що тобі востаннє дарували на день народження? На останнє день народження ніфіга не дарували. Так, зараз дайте згадати, що мені дарували. Коли дарували? Блін, я не пам'ятаю. І реально я не пам'ятаю. Я настільки все це життя, і навіть це запитання мені зараз здається якимось відірваним, як з іншого світу. Ким ти був в минулому житті? Типу, я не пам'ятаю. Так, друже, це не на день народження, але невеличкий презент від нашого партнеру Артамолу. Що тут у нас? Кардіо, те, що треба. Артамол Кардіо – вітамінно-мінеральний комплекс, створений для забезпечення здоров'я серцесудинної системи. Супер, насправді, для всіх військових, ну, типу, як це, не на правах реклами. Я не знаю, цей бренд перший раз бачу, але ми з'їмо, бо все, що нам давали, ми завжди з'їдали. Дуже треба сильно слідкувати за здоров'ям. Ну, я особисто без підтримки не вивожу. У мене там кожен ранок починається з вітамінок. Я думаю, ми з'їмо, бо ми все з'їдаємо, нам присилають, нам, типу, протеїни, там, спортпіт у мене. Ну, ми, у нас всі, типу, спортсмени, те, що я такий зараз товстий, це, типу, через війну. Так що, якщо хочете, до речі, допомогти військовослужбовцям, не купуйте їм шоколад, бо вони стануть жирні і некрасиві. Купуйте їм спортпіт, купуйте їм вітаміни, у них, коротше, все буде краще. Це вітамінні комплекси Ортамол Спорт, які сприяє нормальному метаболізму, впливає на процеси вироблення енергії та відновлення. Прикольно, до речі, зручна штука, не треба прикладати. Зараз спробуємо закинутися. Будь тактично правильніше його поболтати. Ні, от, до речі, таку подачу я перший раз бачу. Прикольно, супер, дякую. Присилайте ще. За ким небо Бахмуту? За Україною. Російські гелікоптери, російська... Каби вони кидають зараз, це у них там нова тема. Каби кидають, але дуже-дуже здалеку. Ну це ж власне і проблема цих кабів, що їх можна дуже здалеку кидати. Гвинтокрилів бойових немає, не допускаємо в повітряний простір. Знову ж таки, з авіацією теж тримаємо на достатній дистанції. Є певна проблема з орланами, ланцетами, так. Але ж це війна, тут говорити про те, що от прямо якусь мати повну домінацію. Ну мали повну домінацію, перемогли б. По розвідувальним комплексам тактичного і оперативного рівня ми переважаємо. Чи багато FPV українського виробництва зараз на фронті? Попадали нам чисто китайські зразки. Тому що FPV-дрони – це взагалі хобі. Люди на них літали, гонки влаштовували, різні там пілотажні трюки. Ну, в цивільному житті, так, до війни.
цим теж займалися. Але, як правило, це саме українські виробники, хто їх збирає, так, хто вибирає комплектацію. Ну, це таке, от воно чимось схоже на хто збирає ноутбуки, так, ноутбук українського виробництва. Ясно, що там стоїть там або інтелівський процесор, або там адемівський. Ну, ясно, що ми цей процесор тут не зробили. А є китайські збірки. В більшості це українські. Китайські не дуже заходять, тому що вони, як правило, не дуже вдалі. Принаймні, я ще от китайських вдалих так не тримав в руках. Ну, бувало таке, що приїжджав китайський дрон, у мене зараз лежить 20 китайських дронів. Я на них так дивлюсь і приходжу до офігенного висновку, що ми зараз купимо інший передатчик відеосигналу нормальний, купимо нормальну батарею, може ще щось там поміняємо, ну і в принципі жити буде. Але ну це вже, мабуть, українського виробництва, мабуть, я вже виробляю сам для себе. Тому, як правило, українського виробництва, принаймні те, що працює, а я намагаюся з тим, що не працює, така тавтологія, не працювати. Тобто можна констатувати, що PV-дрони українського виробництва наразі краще, ніж китайські? Краще, безумовно. Вас часто просять протестувати дрони? Через нас проходить дуже велика кількість дронів. Починаючи від того, що щось там іноді від держави перепадає, так? І ці дрони всі дуже-дуже різні. Щось там волонтери якісь присилають, щось просто дзвонять, люди кажуть, ми тут зробили дрон, а ви пробуєте там. І ми, як правило, намагаємося не відмовляти. Ну, а раптом там щось. Але намагаємося користуватися тим, що ефективно. Що працювало вчора, що буде працювати сьогодні. Он сьогодні поїхала група, там Т-90 розбувся. Не знаю точно на чому. Скоріш за все, на міні. Треба його спалити. Да? То, на чому до нього будуть летіти, це у нас є зараз такі наші фаворити. Називається сам дрон Грім, FPV-дрон 8-дюймовий. Тож така цікава історія, люди самі нас знайшли. Ну, ми взагалі шукаємо, нам ці засоби потрібні, ми там комусь дзвонимо, там у когось навіть купуємо, когось просимо, щоб нам купили волонтери. Тут люди нас самі знайшли, дали 5 штук, кажуть, попрацюйте. Ну, в мене ще в бригаді, правда, один хлопець, командир протитанкового батальйону, до цього мав досвід з ними співпраці, але вони не FPV-дрони в них брали, у них є нічний дрон для скидання великих важких боєприпасів, називається «Волоняка», це такий актокоптер здоровенний, він там несе, якщо я не помиляюсь, до 10 кг корисної ваги. Компанія, яка виробляє «Небо перемоги». Власне, на цих дронах у нас виходило літати на рекордні, для тих умов РЕБу, на рекордні 10 кілометрів у нас вдалося залетіти, там, де ворог взагалі нас не очікував бачити. Найближчий конкурент невдалий летів на 6. От. Ну, 6 це теж якби, ніби як непогано, але не порівняно з 10, так? Там просто от люди якось зробили, я не знаю, мабуть, я підозрюю, що є якась історія роботи в бізнесі, ну, виробляти нормальну продукцію, да? Тому що там стоїть все нормально. Там стоїть нормальний зв'язок, нормальна камера, нормальні двіжки, нормальні батареї. Ми там ні чорта не переробляли, просто взяли його з коробки, приєднали до нашої системи зв'язку і полетіли вражати цілі. У них, у цих дронів, у нас поки що, ну, це із такого мого досвіду, найбільша ефективність. Більше 50% у нас ефективних вражень. Основне питання – це якраз зв'язок. Єдина модель дрону, яку ми взяли з коробки, і там стоїть такий зв'язок, який я сам окремо замовляю, щоб ставити на інші дрони. Вони нам постачають ці дрони, але, знову ж таки, недостатньо. А недостатньо чому? Тому що ресурси обмежені. Хочу всім допомогти, хто донатить, хто допомагає українському війську, хто допомагає нам, допомагає українській перемозі. Допомогти не чинити таку помилку, знаєте, як не інвестувати в неефективні проекти, не викидати гроші замарно. Потрібно інвестувати в те, що приносить потім ефект. Я всім пропоную і всіх закликаю задонатити на цей дрон, на Грім виробництва «Небо перемоги». Ці дрони вони передадуть нам. І, відповідно, ми зможемо отримати можливість з ними набити побільше москалів. І не ведіться на уловки, бо дехто там робить дрон за 10 тисяч гривень, хтось за 15, да, і намагається це потім для волонтерської спільноти показати, що це перевага. Не ведіться на це, не може за 15 тисяч дрон бути ефективним. Я от вам авторитетно заявляю, як людина, яка пробувала такими працювати і не вийшло. Донатьте «Небо перемоги», і ті дрони, які вони зберуть за ці донати, куплять на них детальки, зберуть з деталек дрони, відправлять нам, ми ними набираємо москалів. А ви, в свою чергу, будете переконані, що ваші інвестиції, вони ефективні. Задонатити на ці дрони ви можете за цим QR-кодом або за посиланням в описі до цього відео. Яким досягненням пишаєтесь? Два такі, скажімо, два самі великі наші досягнення. Перше, це на початку нашої кар'єри, коли ми коригували БМ-21 Град по цілій батареї російської артилерії ствольної. І ще кілька самохідок туди під'їхало. Якщо по ним стріляти, можемо трошки скоригувати артилерію. Пакет, пішов. В
вразили успішно, дуже прям потужно детонації, все вибухало. Вони туди навезли, на поле поставили батарею артилерії, так воювали саме перший час на Херсоні. Ще кілька саушок, тупо горами поклали бока, воно все вибухало, прямо як вибухи, як атомні, були з такими грибами красивими. Детонація БК? Перше наше враження, з якого почалася наша кар'єра коригувальників і розвідників. Ми показали артилерійським засобам, що ми можемо нормально виконувати бойові завдання. А із того, що відбувалося в Бахмуті, це супроводження наступальних дій першого штурмового батальйону. Дуже круто було, йшла піхота штурмова. Ми знаходили цілі прямо в траншеї перед нею безпосередньо і скидали на них воги, всякі різні інші боєприпаси. Було кілька випадків, коли прямо засів в норі, не хоче виходити, не хоче здаватися. В нього попадає боєприпас, він викочується, його піхота розмонтує. Тоді це в нас було вперше такий рівень взаємодії між штурмовою піхотою і засобами авіарозвідки та засобами враження з дронів. Мабуть, оце дві такі операції, які мені запам'яталися найбільше. Чи є у вас волиняка на озброєнні? Волиняка є на озброєнні, в бригаді ми використовуємо. Один із небагатьох дронів, який вночі показав результат, який взагалі зміг полетіти. Зміг долетіти до цілі, провести скид боєприпасів. Ми змогли з нього вразити броньовані цілі. БТР і БМП було вражено. Класна техніка, долітає. І при цьому, що воно коштує менше 20 тисяч доларів. Тому що Р-18 в свій час ми намагалися купити. Півбіди, що це 50+. 50 – це з цивільним зв'язком, з військовим, там, чи то 60+. Так? Але ми не змогли цього зробити просто фізично, тому що немає. А це є, це можна отримати. Причому Небо Перемоги нам волиняку дало безкоштовно на бригаду протитанкістам нашим. Вони його втратили, їм дали ще один. Ну, втрати дронів, на жаль, це реальність. Але їм відновили, і хлопці продовжують працювати, продовжують набувати досвіду. Реальна робоча тема. Ну, що саме про волиняку цікаве, то що ті ж громи і ті ж волиняки, ну, це в українське виробництво. Яка ціль ютуб-каналу Terra? Перший напрямок – це ідеологічний. Ми маємо всьому світу показувати, як виглядає ця війна і те, що ми здатні перемагати. Ти знаєш, Діана? Та от посередині поля. Все, я взлітаю. Вот она. Єсть? Поражай, спокійненько. Спокійненько. Поражай. Другий напрямок – це мотиваційний для бійців, які приймають цьому участь. Це велика мотивація, що вони в певному сенсі зірки цієї війни, це мотивує. Ну і, звичайно, це інструмент, за допомогою якого можна зібрати якісь донати і купити те, що нам потрібно. Фактично все, що є у підрозділу Terra, да, на перших порах ми скидалися самі, потім це були найближче коло друзів, хто допомагав, потім це стало більше широке коло. Автівки, дрони, спорядження, техніка, ну все це було придбано за ці кошти. І, звичайно, без цього всього неможливо було б продовжувати ефективно працювати. У нас всі ці відео – це просто фільмування того, як це відбувається. Звичайно, потім це все проходить через певну розвідкритику, щоб цих відео не було видано ні позиції, нічого там критично важливого. Але, в принципі, це реальне життя. Отак, як воно на цих відео, так воно все відбувається. Так ми себе поводимо в реальному житті на позиціях, так воюється війна. Такого мене життя не готувало. Я гадаю, що саме це цікаво, і люди ж, вони як навіть якщо вони не розуміють точно, є певне відчуття, що є справжнє, що є штучне. Чи є просування в Бахмуті? Ну, ми просуваємося тією тактикою, яка нам, ну, якою ми можемо, да, щоб типу, просуватися, і вона повільна. Є проблема з вирівнюванням фронту. Там на такому шматку 4 бригади. І щоб ніхто не попав, не став в ролі жертви, нікого не утюжила вся артилерія сектора і всі танки сектора, потрібно рухатись разом. Ніхто ж не проходив такого злагодження, типу там бригада на полігоні, там ні разу, ніхто. І воно якось в бою випрацьовується. Навіть бригаду злагодити, щоб вона рівномірно зробила просування, складно. І всі рухаються дуже потрошку, щоб ніхто не витягнувся. От у нас була можливість Андріївку взяти. Ну, все, п***ць. Ми їх, типу, з посадки, яка на Андріївку вигнали, Андріївки нахер немає просто, типу, взяти. Тільки є проблемка. У нас логістика туди, у нас, типу, домінуючі висоти Кюрдюмівки і висоти з Кліщіївки. Ну, і ми туди просто не зможемо навіть бутилку води привезти, тому що там птури будуть просто нас убивати вдень і вночі. Ну, ми кажемо, там, 28-ма, 80-ка, що там. Вони кажуть те саме. Ну, якщо ми перші висунемося, то ми попадемо під обстріл всього, що є. Випадки, коли діяли не за планом.
в ситуації, коли своя піхота типу, попадає в складне становище і їм там потрібна допомога. Є вертикаль, да, управлінська, там командири, начальники, підлеглі, а є друзі, да, от, кому можна дзвонити. У мене бувало таке, що я просто дзвонив знайомим артилерістам, дуже-дуже настойчиво просив, казав, друзі, туди треба срочно валіть, просто пофіг, кидайте, що робите, перенаводьтесь, і люди це робили. Перенаводили артуху і стріляли туди, куди їм кажуть, просять. Потім у них там виникали якісь свої проблеми по поводу списання боєприпасів, але ну, нормальні люди, у яких є результати, то у них з цим немає проблем. Так, да, війна, на жаль, така штука, що не завжди все йде так, як ти плануєш. Безісходності, чесно, безісходності не бачу. Ну, принаймні, в нашій бригаді до такого не доходить. Я знаю, що таке траплялось, коли там твої там десь в оточенні, вже їх не витягнуть, і можна тільки дивитися і там якось давати їм інформацію. Але у нас в 3-й окремій штурмовій до такого ніколи не доводили і завжди своїх діставали. У всіх були невдалі операції, у нас були невдалі операції. Як в фільмі «Спасті рядового Райана» про те, як там положили взвод, щоб спасти одного. У нас наше командування також приймало рішення, коли ми брали танки, всі сили, дрони тепловізійні, хоча ми знали, що це майже 100% втрата, але якщо до втрати він зможе дати хоч якусь картинку, щоб нам зрозуміти, де наші, як їх витягувати, витягували. В Курдюмівці була таке витягування своїх ресурсів, на це ніколи не жаліється, і слава Богу, поки що от немає таких сторінок, за яким можна було сказати, що соромно, що десь не зміг витягнути, допомогти. Попросив якось нас штаб кинути специфічний боєприпас. Літання до Москви теж, безперечно, дуже корисна штука. Там пісня? Пісня, так. Знищення? Знищення, вони стоять вокруг такі, хтось це сидить і досі каже, мене держава не забезпечила, я голий бос, і цього немає, не можу нічого робити. Відходить, сідає, так от обнімає руками коліна і сидить в позі ображеної жінки. Я можу про дрони розказати іншу цікаву історію. Не про дрони і дрони, а про дрони і ракети.